Шестикласник Артур старанно малює, поки його однокласники складають смаколики для українських воїнів, які зараз лікуються у військовому шпиталі Дніпра. Волонтерами у цій школі стають ще з першого класу. Це він намалював лист для наших воїнів з побажаннями, щоб їм було приємно. Він потрапить будь-якому воїну, який в госпіталі, і щоб він його прочитав, і йому було дійсно приємно. Свої дарунки захисникам готують і третьокласники. Малеча складає фрукти, солодощі та пов'язує жовто-блакитні стрічки на малюнок з дитиною та солдатом. Восьмирічний Богдан не пам'ятає, як почалася війна, але точно знає, хто його захищає. Для того, щоб воїни про нас пам'ятали, що ми про них дбаємо, даруємо їм солодощі, даруємо їм розмальовки, щоб вони не хворіли і пам'ятали про нас. Громада Дніпровської школи номер 46 вже 7 років допомагає українським захисникам та дітям із сірої зони. Ми почали це робити з 2014 року, і тоді на 1 вересня замість квітів вчителям ми поставили при вході скриньку, у яку батьки, діти кидали гроші, які потім ми передали на потреби зони АТО. Всього, що встигла зробити шкільна громада і не перерахувати. Це і купівля необхідних речей та ліків на передову, плетіння маскувальної сітки, допомога на лікування поранених бійців та ремонт у шпиталі. Також збір речей та іграшок для дітей, що постраждали від війни. Кошти школярі збирають на благодійних акціях та щорічному традиційному ярмарку. І, зокрема, ми започаткували традицію походів кожної п'ятниці до шпиталю. Ми постійно працюємо з різними благодійними організаціями та взагалі наша школа, мені здається, головна її робота, окрім навчання, це благодійність. Маленьких волонтерів 46-ї школи у військовому шпиталі Дніпра знають дуже добре і завжди радо зустрічають. До карантину діти мали можливість особисто спілкуватися із захисниками, розповідати їм вірші, співати пісень. Зараз смаколики та малюнки передають через співробітників, а привітання та вірші записують на камеру. Деякі України, всі захисники, привітати щиро хочу від душі. Ви – захист надійний, миру наш гарант. Вже стало доброю традицією, що до військово-медичного клінічного центру Східного регіону діти звітають доволі часто. Це посмішка, радість, це таке невеличке щастя для кожного, для кожної людини. Тож ми завжди раді, але умови в державі ще склалися такі. В зв'язку з коронавірусною інфекцією ми зараз не можемо допустити на територію дітей, і це дещо для нас є прикрим.